суперлегка, не горить і не промокає. Співзасновниця громадської організації «Сильна жінка» Алла Учик розповідає про маскувальну сітку для українських військових. Ми зробили, побили свої вже рекорди. Ми зробили сіточку 30x40. Нам хлопчики замовили, ми не знаємо, на що вона. Цією своєю акцією чи рекордом ми хочемо привернути увагу всіх людей, що це є дуже необхідне. І щоб люди звернули увагу і до нас долучалися. У багажниках двох автівок сітку привезли до одного із стадіонів Хмельницького. Давайте, дивіться, стоять. Ви так через метр було видно. Далі маскувальну сітку розміщують на стадіоні. Для виготовлення цієї маскувальної сітки використовували спеціальну тканину. Ми замовляємо рулони спанбон чи Оксфорд, такі, щоб не бачив тепловізор, і замовляємо рибацьку сітку в Греції. Сітку розміром 30x40 волонтери з'єднують між собою з двох частин. 15 і довжина 40 має бути така одна сіточка. Любов та Ірина – волонтерки, котрі долучились до її створення. В організації вони з 26 лютого минулого року. Почали плести сітки. З чого ми тільки їх не плели? Із кусочків, із сусідів, і військові частини віднімали свої загашники. У нас була форма з 82-87 року. Ми її пороли, підбирали тканинки, а потім вже вийшли на такий рівень, що почали робити таку красу. Аби повністю розгорнути та з'єднати сітку, витратили 40 хвилин. Виготовляли ж її 20 людей щоденно протягом місяця. Ніна Слободян з липня минулого року допомагає українським військовим. Вважає це... Мій обов'язок. Все. Просто-напросто я або ріжу, або плету. Це все залежить від того, що, як є час. Я кожен день плету по 2-3 години. Бачила, заміряли розмір. Да. Великі. Виходить, 43 метри і 30. Власний рекорд волонтерів фільмують для представника Книги рекордів України у Хмельницькій області. Після маскувальну сітку передають військовим. Україна! Слава Богу! Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.